Плодовий сад поступово віддає свої дари. Та вже у липні-серпні дерева на своїх молодих пагонах заклали плодові бруньки на майбутній рік. Задача садівників – зберегти їх до весни. В який спосіб і чи існує він на сьогоднішній день в умовах клімату, що змінюється? Саме цими питаннями давно і результативно опікуються розробники засобів захисту рослин науково-виробничого підприємства «Агропромніка». Справжнім відкриттям стали результати дослідів після осінньої обробки плодових дерев та виноградної лози препаратом 30D. Один из определяющих факторов, обеспечивающих высокие показатели урожайности будущего сезона виноградников и плодовых деревьев, формируется в летний-осенний период. Это формирование и развитие глазков винограда, цветочных, вегетативных почек плодовых культур. Річний цикл досліджень застосування препарату 30D на плодових культурах розкрив багатогранність захисної дії. Науковцями експериментально було доведено, що на виноградних плантаціях, де восени застосовували препарат 30D, вимерзання центральних бруньок протягом зимового періоду у п'ятеро було меншою порівняно з необробленими ділянками. Після зброса листви важна якісна осіння обрізка і підготовка деревьев і кустарників перезимовки. І здесь необхідно применити препарат 30D для рішення проблеми влияния негативных метеоусловий на растения. Благодаря препарату 30D удается повысить морозоустойчивость, уменьшить тем самым степень вымерзания и повреждений насаждений в садах и виноградниках Украины в зимнее время. Препарат 30D у цьому сезоні став гарною підмогою власникам садів не лише у боротьбі з шкідниками та хворобами, а й суттєво вплинув на якість збереження плодів. Ті, хто прислухався до порад фахівців і провів таку літню обробку саду за місяць до збору врожаю, на власному досвіді переконався, що дійсно плоди дозрівали рівномірно і вдалося уникнути їх розтріскування. Тут спрацювала антитранспірантна властивість препарату 30D – утримувати ефективну вологу, яка не випаровується, а спрямовується у плоди. Ще які величезні! На черзі Дені – осіння обробка. В чому її козир? В першу чергу – захист плодових бруньок від вимерзання в зимовий період. До того ж, унікальні властивості препарату 30D сприяють збільшенню плодоносності вічок, що в свою чергу веде до рясного врожаю. А чи не до цього прагне кожен садівник?